Вітаю вас, шановні краяни. До вашої уваги програма Час змін перед мікрофоном Олександр Блашко, гість студії, депутат обласної ради, член фракції Батьківщина, голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та обласних програм Геннадій Мазур. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні чани. Нагадаю, що ми працюємо на жого телефонозворотного зв'язку 61 16 03 та 61 16 04. Залишайтеся з нами. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про бюджет 2016 року? Геннадій Федорович, дихна частина бюджету на поточний рік визначена в межах 5 мільярдів гривень. Доходи спеціального фонду мають скласти 217,5 мільйонів. Бюджету розвитку майже 14 мільйонів гривень. Скажіть, чи задоволені ви от тими темпами, як голова? Бюджетної комісії темпами наповнення обласної скарбниці, та от які результати ми маємо на екваторі бюджетного року? Ну, перш за все, я хотів би відмітити, щоб слухачі розуміли, що обласний бюджет і бюджет області це різні речі. У нас в, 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 в самій системі на бюджету області входить 701… один Бюджетна одиниця базового рівня, 27 районних бюджетів, 6 бюджетів міста обласного значення. Вже є дві об'єднаних територіальних громади, в них є окремі свої бюджеті і обласний бюджет. Зрозуміло, що повноваження депутатського корпусу це є, значить, стосується питання все-таки прийняття і контролю за виконанням доходів обласного бюджету, за повноваженням обласної адміністрації, його розгляд, його затвердження та його виконання. Я хочу... Акцентувати увагу на те, що рішення про обласний бюджет ми прийняли ще до нового року, 16 грудня, 2015 року. Як пам'ятаєте, і із... це був технічний це бюджет, був так. технічний бюджет. Ви праві, тому що ми не мали макропоказників, які які дали б нам можливість більш реальний, реальний бюджет затвердити, тому ми фактично затвердили загальний фонд у розмірі 500, 549 мільйонів. Бюджет розвитку у розмірі 100, 165 мільйонів. Ми відвели на департамент економічного розвитку. Тому, не знаючи, які ставки податку буду з доходів фізичних осіб, не знали міжбюджетні трансферти, не знали освітньої медичної субвенцію, адже закон. України про державний бюджет не був затверджений. А відповідно до бюджетного кодексу, якщо до 1 грудня від ну, поточного року не затверджується закон про державний бюджет, тому обласна рада, місцеві ради мають право все-таки зібратися і затвердити відповідні показники. Тому показники були затверджені на рівні 2015 року. Хоча з деяким приростом, тому уже у 2016 році, 11 лютого, ми фактично затверджували. Новий бюджет уже на тих макропоказниках, які нам були доведені міністерством фінансів, і фактично знаючи освітню медичну субвенцію, знаючи субвенцію на малозабезпечених по субсидіях. Хоча цілий ряд є проблемне питань, я думаю, що ми зупинимося у цьому напрямку. Добре, і щодо того, шість місяців минуло, тобто екватор бюджетного року, що ми маємо на виході? Які показники щодо перевиконання бюджету, із е, уже 11 лютого, коли ми затвердили зальний фонд. Бюджету ми затвердили загальні фонди частини в розмірі 586 мільйонів. А загальна сума догодів 5 мільярдів 200 мільйонів, то ми маємо виконання фактично 293 мільйони. і мали перевиконання на рівні 15,9%. Хоча по бюджету області я хочу сказати, що перевиконання набагато більше, Тобто фактично бюджетний ресурс сьогодні зосереджений в бюджетах базового рівня. І е, це певний позитив. Це є позитив певної децентралізації, тому що що таке децентралізація? Це передача повноважень і функцій на місця для виконання тих чи інших владних повноважень. Тому е, по бюджету області у нас перевиконання склало 121%. відсоток. І на сьогоднішній день майже 45 мільйонів по е, пісумках роботи за півроку нам прийшлося І От 15 липня у нас відбулася позачергова сесія. Де депутати все-таки одноголосно це похвально, одноголосно прийняли рішення, тому що край необхідні видатки були акцентовані і запропоновані обласною державною адміністрацією. А вона головний розпорядник бюджетних коштів. Хоча обласна рада може відповідно до бюджетного кодексу прийняти, може відхилити, може поправити, але. Носить пропозиції обласна державна адміністрація. Тому напрямки були однозначно збільшені видатків загального фонду департаменту охорони здоров'я, департаменту освіти, департаменту соціального захисту, соціальної молодіжної політики, фізкультури і спорту. Тобто, ці напрямки, які фактично мали соціальну направленість, були необхідними для забезпечення життєдіяльності наших жителів Вінницької області, ну ми ще детальніше зупинимось над механізмом розподілу цих надвидатків. А, а от щодо проблем, які виникають під час наповнення дохідної частини бюджету, в чому ви їх бачите і як їх можливо осунути? можна можливо, розумієте, що на сьогоднішній день комісія з пень бюджету фінансів та обласних програм, яка працює в обласній раді, яку я очолюю. Вона, на мій погляд, я думаю, що жителі дадуть оцінку у Вінницькій області, працює плідно. В цій комісії представлені представники різних політичних сил, тобто тут немає жодної політики. Хоча вона активно працює, ми провели найбільше засідань. Я вам скажу, що ми постійно у пошуку тих наявних ресурсів щодо збільшення планових надходжень до бюджету, тобто в різних напрямках. Хоча це функція Державної фіскальної служби, да, в деякій мірі. Але бюджетна комісія також дивиться, от що стосується дохідної частини і по податку заходів фізичних осіб, і прибутковості комунальних підприємств да, у пошуку цих резервів. Але які ж нагальні проблеми? А проблеми в тому, що якщо взяти дохідну частину загального фонду обласного бюджету, то в межах 75-70% складає податок з доходів фізичних осіб, і саме головна проблема на сьогоднішній день не тільки в Вінницькій області, а й в державі те, що вкрай важко прорахувати дохідну частину цього бюджету. Чому тому, що до 2011 року було загально обов'язкове подання декларації по податку з доходів фізичних осіб для підприємств. Тому податкова могла прорахувати базу податкування а на сьогоднішній день ця база податкування прораховується тільки по звітності можна пенсійного фонду і по актах документальних перевірок самої служби. Тому і бюджетна комісія вийшла з пропозиції все-таки повернутися до обов'язкової подачі декларації з податку з доходів фізичних осіб, адже 25% зараховується до державного бюджету, 15% до обласного бюджету цього податку, і 60% до бюджету базового рівня, то тобто районний бюджет або бюджети міст обласного значення. Хоча в плані децентралізації я неодноразово і виступаючи на телебаченні і даючи інтерв'ю кореспондентам, говорив про те. Що даний податок 25%, однозначно, його необхідно повернути, як він був раніше, бюджет базового рівня надати в певній мірі самостійності територіальним громадам для того, щоб вони мали можливість використовувати ці кошти. Ми говоримо про механізми наповнення бюджету області. Ви говорите про роль і фіскальних служб в цьому плані. А от щодо залучення позабюджетних коштів, ви прораховували можливо такі схеми, такі механізми. Наповнення обласної скарбниці. Ну обласна скарбниця наповнюється доходами податками. і з податками із таки не потрібно кошти. виключати. Ви розумієте, цей... що в плані фінансування різного роду програм, програм там де є залучення позабюджетних. Коштів, де є інвестиції, особливо, наприклад, програма підвищення ефективності і збереження енергоресурсів, питання е, про, програма експлуатації, і утримання дорожнього фонду, е, питання різного роду там і власне, дім, все-таки то тобто не виключається залучення позабюджетних коштів, особливо кажу, на питання дорожнього господарства. Але до тих проблемних питань я хотів би ще все-таки повернутися, тому що на сьогоднішній день дивлячись, от податок на нерухоме майно. Хоч він ні копійки не зараховується до обласного бюджету, це податок базового рівня, але на сьогоднішній день він практично на 40% більше надійшло цього податку, чим попередній 2015 рік. Це говорить про те, що створений реєстр нерухомості раніше він був відсутній і не можна було все таки оподаткувати. А на сьогоднішній день це ну така велика питома вага доходу бюджету. Питання єдиного податку, земельний податок. Тобто на сьогоднішній день бюджети базового рівня вони стали самодостатніми. І бюджетний ресурс зосереджені там. Якщо подивитися за півроку, то в нас перевиконання, тобто фінансовий ресурс, який зосереджений на сьогоднішній день, більше півмільярда в бюджеті Вінницької області, який можна сьогодні перерозподілити. Такого практично не було жодного року. І на сьогоднішній день я думаю, що це є певний позитив. Але які ж проблеми? Є далі, якими, з якими ми зіткнулися в 2016 році. Подивіться, на сьогоднішній день екологічний податок. Раніше він зараховувався до загального фонду. І дохідна частина, дохідна частина його складалася мала склати у розмірі 100 мільйонів гривень. Вони ці кошти з загального фонду випали. Вони перейшли у спецфонд. Але є проблема із наповненням. За півроку не дійшло тільки 38 мільйонів до обласного бюджету. Хоча по фонду охорони природного навколишнього середовища використали практично там 5 мільйонів, тобто ці доходи випали. Передача на баланс професійно-технічних училищ це є, є проблема в тому, що відмінили відповідно до бюджетного кодексу і не передбачили в законі України про державний бюджет субвенцію на підготовку робітничих кадрів. А це майже 132 мільйонів. Нам необхідно було знайти для того, щоб перекрити видатки. Тобто ці кошти ми могли б в принципі направити б на бюджет розвідку і провести капітальні видатки для того, щоб профінансувати ті чи інші заходи. Далі в нас не передбачена субвенція. 66 мільйонів на пільове перевезення. Ви знаєте, пенсіонери, чорнобильці, фактично все АТО, на, на вантаження все ягло, на обласний бюджет. Да, і ми розробили зараз програму. Відповідним чином, де передбачили виділене 5 мільйонів на компенсацію пільгового проїзду даних категорій, тому що кричащі. Практично випадки бувають, коли там і члени антитерористичної операції фактично виставляють за двері, тому що перевізник не перевозить. Це є проблема. Добре, нагадаю. Ви слухаєте програму час змін за участю депутата обласної ради, голови постійної комісії з питань бюджету, фінансів та обласних програм Геннадія Мазера. Телефонуйте 61 16 03 або 61 16 04. Попередньо ми говорили з вами про. Перевиконання обласного бюджету за 6 місяців сума склала більше 40 мільйонів гривень, і майже 12 мільйонів з обласного бюджету додатково отримає департамент охорони здоров'я облдержадміністрації. Скажіть на що буде насамперед витрачена ця сума, як вона буде розподілена? Да, правильно ви акцентували увагу про те, що майже 12 мільйонів гривень ми додатково виділяємо Значить, збільшимо видатки загального фонду та бюджету розвитку спеціального фонду обласного бюджету департаменту охорони здоров'я. Зрозуміло, що коштів не бува не буває достатньо, їх замало. Багато проблем виникають сьогодні в департаменті охорони здоров'я. Якщо пройтися по лікарнях третього рівня, от і онкодиспансер, обласна дитяча лікарня і лікарня імені Пергова, ви бачите, що на сьогоднішній день є багато проблем, які необхідно, необхідно дійсно закрити і профінансувати. Тому на виділи із цих коштів на сьогоднішній день 2 мільйона 200 фактично на придбання УЗД-апарату для обласної дитячої лікарні, 500 тисяч на капітальний ремонт. Там передбачено також відповідним чином. Також ми виділяємо кошти на, на лікарню Пирогова, майже там півтора мільйона. Тепер у нас є відповідним чином 2 мільйони. Вінницький обласний центр профілактики та боротьби зі снідом. Потребує теж поточного ремонту. Там дитячого відділку на госпіталь інвалідів війни, майже там 700 тисяч. Також відповідним чином збільшуються видатки. Та і Хмельницька фізорпетерапетична лікарня по пам'яті там 500 тисяч. Також ми збільшимо видатки на передбачено фінансування. Добре, пане Геннадій. А чому в проєкті рішення про зміни до бюджету не передбачені не було передбачені кошти на придбання апарату гамма випромінення, який вкрай необхідний обласному клінічному онкологічному диспансеру? Я вам скажу, ваше питання влучне. Є звернення головного лікаря даної лікарні. Дане питання пройшло через комісію бюджетну. Практично одноголосно було це питання схвалене, але на сьогоднішній день вишукуються також ще додаткові кошти в розмірі 7,5 межах ну, 7,5 мільйонів для того, все-таки щоб знайти це джерело гамма випромінювання. І на сесії наш колега депутат. Кончукандоль Пилипович підняв це питання, тому що дійсно було запевнення обласної державної адміністрації. а ви знаєте, що відповідно до закону про місцеве самоврядування, відповідно до бюджетного кодексу, головний розпорядник коштів це обласна державна адміністрація. Тобто вона першочергово передбачає напрямки і цілі фінансування тих чи інших видатків. Тобто у даному рішенні про обласний бюджет. Все-таки вони нагальними передбачили закриття і збільшення видатково частини цих напрямків, але за все таки з голосу за словами голови обласної державної адміністрації, де кинзапе він запевнив да, запевни про те, що дані кошти будуть знайдені, і е, дане джерело живлення, тому що даний апарат фактично із слів головного лікаря він все таки зможе е, профункціонувати до кінця цього року. Так як ми е, все-таки займемо ці кошти купуємо апарат? Е, то е, ну, е, сам е, ну сам Я думаю, що проблема все-таки вирішиться. Добре, от на завершення та введення в експлуатацію хірургічного корпусу обласної клінічної лікарні ім. Миколи Пирогова потрібно майже 260 млн мільйонів гривень. Скажіть, от зрозуміло, що, що лева частка буде фінансуватись з державного бюджету? А от яку суму коштів буде виділено з обласної казни? Дві цікаві проблема на сьогоднішній день. Е, даний об'єкт він вже виділені кошти. Ми фінансуємо з фонду державного регіонального розвитку в обсяг 36 мільйонів. З обласного бюджету ми передбачили 10% відповідно до е, умов фонду державного регіонального розвитку. 10% йде з обласного бюджету і 90% з державного бюджету. 4 мільйони ми передбачили Тобто в умовах. співфінансування. Проблем немає жодних коштів бюджеті передбачені. Вони е, є. Є асигнування, жодних проблем немає. Тобто 40 мільйонів є, але це коштів замало. Зрозуміло, що обладнання. На сьогоднішній день те, яке є сьогодні в лікарні Піргова, воно потребує не тільки модернізації, та необхідно нове купити, тому що час на місці не стоїть. Обладнання йде швидкими темпами вперед. Не можна розумієте, старі столи, стільці, старі мікроскопи переносити і, вибачте, мене, хрущне відділення. Зрозуміло, що є звернення обласної державної адміністрації до Кабінету міністрів щодо пошуку. Даних наявних фінансових ресурсів і допомогти все таки вийти на поснову кмету міністрів і допомогти е, забезпечити е, дані видатки за рахунок державного бюджету? Ви правильно попередньо сказали про те, що саме виконавча влада, тобто в особі облдержадміністрації, виступає ініціатором ну розподілу всіх бюджетних асигнувань. Скажіть, а чи мають право це робити можливо безпосередньо депутати обласної ради? Можливо, ваші пропозиції беруться до уваги і враховуються при розподілі тих чи інших надвидатків. Ви розумієте, що відповідно до бюджетного кодексу, відповідно до закону про місцеве самоврядування, відповідно до статусу депутатів місцевих рад в повноваження депутатів ми можемо внести пропозиції. Ми можемо дане питання заслухати на комісії, але головний розпорядник коштів обласна державна адміністрація. На комісії ми Внесення змін проекту рішення можемо не погодити. Ми можемо відхилити ті чи інші пункти розпорядження голови обласної державної адміністрації, якщо вони десь ідуть у розріз, чи неправильно десь сформовані. Але ініціатор, все-таки, обласна державна але ж останнє слово, все ж таки, але за все -таки депутатами. за депутатами, да, і в сесійній залі проходять жваві дискусії про внесення змін до того чи іншого проекту рішень, хоча неодноразово. За моєї ініціативи я скажу відверто, тому що депутат свої повноваження здійснює через депутатські запитання, депутатське звернення, депутатський запит. То тобто, це різ різні речі, да таких три функції. От, наприклад, коли я звернувся із своєю колегою Тетяною Васильовною Ридько, що стосується збільшення загального фонду та спеціального фонду департаменту охорони здоров'я, ви знаєте, скільки питань піднімалося по гепатитах Б і С, там да то в цьому проєкті рішення про зміни до обласного бюджету, все-таки виділили 1 мільйон 600 тисяч на станцію переливання крові, яка дасть можливість для, для закупівлі там ще тобто, й фактично да, ваша пропозиція? Після, що, не була да, не в повній мірі, але в деякій мірі, все таки депутати дивляться, де закриваються ті чи інші видатки. Да, дивляться по напрямку, не можна сказати лобіювання. Тому що це не лобіювання своїх особистих інтересів, а це звернення жителів, коли до тебе приходять на прийом, і люди фактично ставлять вимогу про те, що немає, наприклад, там вакцини, чи немає е, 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 хімопрепаратів для е, онкодиспансії, Он розумієте, чи немає. УЗД ЗД апарата, оці проблеми однозначно, депутат через своє депутатське запис звернення здійснює оці відповідні повноваження. І однозначно, я думаю, що для того, щоб обласні державні адміністрації все таки знаходити компроміс із депутатським корпусом в обласній раді, а депутатський корпус у нас на 80% оновився, прийшли молоді. Перспективні депутати, які можна сказати, амбіційні, які бачать і ставлять перед собою ціль, однозначно, десь цей компроміс вишукується. Да не, тобто, знімаються з деяких видаткових частин тих чи інших головних розпорядників, коштів перерозпреділяються. Тобто, це не одноразово було, і ну це правильно. Ви розумієте, коли пошук компроміса і в комісії, і в сесійній залі головне, щоб скандалу не було. Добре, але ж сьогодні потрібно говорити і про контроль за використанням. Бюджетних видатків. Яким чином, яка діє система в цьому плані? Ви розумієте, контроль, в принципі, чіткий. Бюджет це чіткий план доходів і видатків. Як доходи складаються із податків, які зараховуються дохідну частину, так і видатки у розмірі головних розпорядників коштів. В області функціонують і цілий ряд обласних програм. Які на сьогоднішній день ми можемо під обласні програми фактично фінансувати ті чи інші видатки? Наприклад, на комісії з пень бюджету фінансів обласних програм ми вже заслуховуємо ті програми, які діють, які вже втратили свою чинність, то тобто, це, наприклад, з десятого по п'ятнадцятий рік, і ми дивимося, якщо є порушення. Функціонуванню виконанні тих чи інших програм однозначно ми це не скриваємо. Ми можемо порушення полягає в тому, що кошти не, не цілево використання, просто використані або цінова політика на придбання матеріалів завищена. Тому є можливість звернутися в правоохоронні органи і звертаємося і в державну фінансову інспекцію, тому що це повноваження їхні входить використання і перевірка використання бюджетних коштів. Однозначно, дані питання вони ну вони є чинними і. Тут вони потребують певної уваги. Ви вже задали обласні програми. А от так склалося, що в минулі роки через насамперед, брак коштів працювали лише декілька або навіть половина обласних програм. А Як цьогоріч? які з них будуть фінансовано? Будуть профінансовані від 100%. Ну, ви розумієте, на сьогоднішній день фактично по плану фінансування обласних програм. Обласні програми профінансовані. Фактично, тобто проблем у цьому немає. У нас фінансується в межах 33 обласних програм. Хоча їх є набагато більше, але фінансуються в межах 33 обласних програм, я вам хотів сказати, наприклад, що стосується от, програма підвищення ефективності та зберігання нероресурсів, вона ми її продовжили на 2016 рік. Так звані, от і, о, одне з питань. Це одне із питань цієї програми. Це теплі кредити. Ви знаєте, що ми компенсували 15% ставки банку при отриманні, а по самій програмі, в залежності від утеплення, 30-40-50 компенсували людям Ощадбанк і Укргазбанк. Ми тільки за до травня місяця двох по пам'яті 2500 сім'ям в межах 3 мільйонів гривень компенсували відсоткову ставку. І вже на 17-22 роки обласна державна адміністрація має подати нам на затвердження нову програму. Я на кроциній раді із переговорів обласної ради, коли Питання стояло прийняття цієї програми, все таки виступив і запропонував департаменту житлово-комунального господарства вийти на чітке обговорення, проведення семінарів, крули столів, робота з науковцями, щоб дати можливість прийняти це ж програма всієї Вінницької області. Це ж не програма обласного бюджету. Тут не враховані питання житлового сектору, не врахований енергетичний баланс. Ми повинні настільки стимулювати виконання цієї програми. Ну ви ж подивіться, на сьогоднішній день. Да? От ми ховаємося учора температурний режим, який побив рекорди за 120 років. Ховаємося від сонця, а вдома підігріваємо воду газом. Так? Піднімаємо з підземних сховищ і їх підігріваємо. Це ж неправильно. Ми не використовуємо альтернативні види енергії сонячну, вітрову. привикли ну це... все життя користуватися газом. Але це неправильно. Я думаю, що тут вінниця одна з Вінничина одна з кращих у Україні в напрямку енергозбереження, запровадження енергозберігаючих технологій. Але давайте поговоримо все ж таки про бюджет і саме про механізми заощадження бюджетних асигнувань. От за словами голови облдержадміністрації Валерія Коровія, обласний бюджет має бути ідеально прозорим. Це за його словами питання. Політичний, а от які кроки вже зроблено в цьому напрямі, та от якої економії бюджетних асигнувань вдалося досягти після запровадження в області от так званої системи електронних закупівель, яка отримала назву Прозоро? Та власне, як вона працює на сьогоднішній так, день. Ну ви знаєте, що відповідно до постановки Кабінету міністрів дана система в Україні вводиться з 1 серпня поточного року, але в нашій Вінницькій області, за пропозицією голови обласної державної адміністрації, практично всі головні розпорядники коштів мали на неї перейти з 1 березня і більшу ці всі перейшли. Хоча є випадки, що все-таки фінансуються ці на придбання виконання робіт, придбання товарів послуг у ручному режимі, але за словами то чітких підрахунків немає, тому що я думаю, закінчиться бюджетний рік, і ми побачимо наскільки ефективно вдалося зекономити на придбанні товарів. Але зі слів обласної державної адміністрації, по деяких товарах, наприклад, от там придбання канцелярських товарів, вдалося зекономити 20-30 закупівлю матеріалів так само до 30%. Тобто це говорить про що? Це говорить про сьогоднішню економію. Але якщо зробити аналіз і подивитися на минулий рік. То дана економія у нас не проводилася, десь ці кошти осідали, напевно, в іншому напрямку. Тобто, тут питання десь і боротьби з корупцією, тут десь питання відходить і рушного режиму. Я думаю, що все-таки це позитив, коли на електронний майданчик виходять декілька гравців, яких ми не бачимо, і коли після закінчення, наприклад, тендору відкривається лот, і ми бачимо цінову політику. Розумієте, от папір, от можна сказати, так. Да? Виграв там поставщик із міста Києва. Це говорить про що? Не тільки Вінницький, нього цінова політика була набагато кращою. Ну і мабуть, зв'язок між департаментами повинен зовсім бути інший, тобто переходити на електронну систему взаємозв'язків, Так, так, да. ви розумієте, що ми передбачили 2 мільйони гривень при розподілі коштів по напали надходжень на так звану систему електронна Вінниччина. Ви повинні розуміти про те, що і наші слухачі повинні розуміти, що ми живемо сьогодні в глобальному світі, живемо у світі комунікацій, де дитина, сьогодні, вставши з планшетом, грається, і вона чітко знає, вона дід наші діти пішли набагато вперед сьогодні в нас. Але коли дивишся, що комунікації між департаментами ходять ще як в радянські часи, із ну, Цілими паками бумаги да, стосами паперу. Ви розумієте, що це неправильно. Ми повинні відійти. Ми повинні відійти і від телефонних дзвінків. Все повинно бути комп'ютеризовано. У вас є чат, у вас є своє вікно, вам прийшла інформація, ви відписалися на Київ, там, на Вінницю з районного центру. Всі питання повинні зняти практично в ручному, в ручному режимі, і це менше хаосу, а більше роботи. Добре, нагадаю. Ви слухаєте програму Час змін за участю депутата обласної ради, голови постійної комісії з питань бюджету, фінансів та обласних програм Геннадія Мазура. Телефонуйте 61 16 03 та шістдесят 16 04. Геннадію Федоровичу до місцевих належать обласні, районні, міські, селищні та сільські бюджети. Це фонди фінансових ресурсів, які засереджені в розпорядженні місцевих рад та органів місцевого і регіонального самоврядування. Ну, всього місцевих бюджетів в Україні понад 13 тисяч, а на Вінничні, як ви вже сказали, 701, так. Да, Значить, це бюджет базового рівня. Добре, 701. а от скажіть, які чинники все ж таки впливають на виконання дохідної частини бюджетів базового рівня, і за рахунок от яких податків йде її наповнення? Ви вже хоч про це вже частково сказали, але я хотів би, щоб ви на цьому можливо засередили свою увагу. Ну, як я вже акцентував увагу, що ми маємо по бюджету області да, виконання 121%, а по обласному 115%. Тобто ми бачимо все-таки, що бюджетний ресурс зосереджений в бюджетах базового рівня. От Податок з доходів фізичних осіб, він зараховується по бюджетах базового рівня в районний бюджет і бюджет міста обласного значення. Там 60%. А от уже в бюджет сільської, селищної громади зрозуміло, що це податок на майно. На нерухоме майно. На сьогоднішній день ми маємо доходів по бюджету області, ну по бюджету базового рівня, в розмірі 293 мільйони. Тобто це значний фінансовий ресурс, який зосереджений. І як я вже акцентував увагу, що більше, ніж на 40% пішло перевиконання порівняно із 2015 роком. Тобто, це значна сума коштів. Однозначно плата за землю. Тут хочемо і не хочемо, але на сьогоднішній день по єдиному податку даже взяти по четвертій групі для юридичних осіб, де е, в складі якої є фіксований спотський податок, де ставки податку збільшені по з 15 росом вона ціла вісімдесятих раз. Тобто а самі, сама ставка податку там обраховується від, ну, від норматив, раніше, від нормативно грошової ціни. Раніше землі. ставка була 6 гривень, сьогодні в майже 130. Ну, я вам скажу, було 0,45% від нормативно грошової оцінки землі, сьогодні 0,81. Тобто, фактично, ви розумієте, вона сіла 80 разів. Це дало можливість майже 300 мільйонів доходів бюджету базового рівня зосередити на місцях. І перевиконання склало 40% до 2015 року. Тобто, ви розумієте, який фінансовий ресурс зосереджений на, на місцях по платі за землю. І єдиний податок 265 мільйонів, також майже 60% перевиконання. Зрозуміло, що ну акцизний, це збір. акцизний збір з розміру торгівлі алкогольними напоями. У минулому році це було 256 мільйонів по пам'яті. Ви розумієте, я вносив пропозицію, що стосується дорожнього фонду. І Неодноразово акцентував і в засобах масової інформації, і на прес-конференціях про те, що ми необх... нам необхідно звернути увагу на створення обласного дорожнього фонду. Хоча кабінет міністрів сьогодні виходить з ініціативою щодо створення державного дорожнього фонду, якщо ви знаєте, що до складу в Попередніх роках до цього він був у складі спеціального фонду державного бюджету, зараховувався акційний збір з імпортованих нафтопродуктів та акційний збір з імпортованих автомобілів, та також ПДВ і мито відвезених товарів. Зрозуміло, що в даному випадку я бачу, що в цьому році на ну на щастя, про те, що все таки практично в два рази вже збільшилося фінансування по лінії державної служби автомобільних доріг. От, спілкуючись із керівником у Вінницькій області, да паном Олексієм, все таки, ви бачите, що наші дороги стали кращими. І коли ти їдеш на район, дивишся, все-таки ямковий ремонт проводиться. Я зрозумів, ну і фактично повертаючись до попереднього, питання стосовно наповнення бюджетів базового рівня, то ще в минулі роки 90% цих бюджетів були дотаційні. Ситуація сьогодні змінилася у зв'язку з бюджетною децентралізацією. Тобто, фактично, бюджети, сільські бюджети отримали можливість створювати бюджети навіть розвитку сільських. Території, так, да. ви розумієте, що на сьогоднішній день дійсно бюджети стали самодостатніми, і ну це однозначно є певний позитив бюджетної децентралізації. Але як я говорив перед цим про те, що я вносив свої пропозиції щодо зарахування податку з доходів фізичних осіб, оцих цих до бюджету якраз базового рівня, але е, фінансовий ресурс є. Але в відповідності до чинного законодавства до бюджетного кодексу не завжди цим фінансовим ресурсом можна скористатися. От, наприклад, якщо бюджет територіальної громади є дорога, дорога, наприклад, обласного і значення, обласного державного, значення. державного значення він є фінансовий ресурс в лінії державної служби, а доріг цих коштів немає. А він свій ресурс не може використати на фінансування, хоча готово проплатити. Але. Управління державної казначейської служби не дасть можливість провести ці видатки, тому механізм необхідно допрацьовувати, ви розумієте, за фінансовим ресурсом необхідно дати ще повноваження на використання цього фінансового ресурсу, а не тільки зосередити, щоб ці кошти були на єдиному казначейському рахунку. Добре, на вашу думку, виконання закону України про добровільне об'єднання громад покращить фінансовий стан сільських територій. Та от як держава стимулюватиме цей процес? Ви розумієте, що неодноразово проходили засідання, і крулі столи. Я не зовсім радувався із таким підходом щодо об'єднання територіальних громад. Ви знаєте, що є приклади в Україні, що практично відпнуться до цього закону. Всі сільські ради об'єдналися у вигляді одного району. Ну, розумію, всі об'єднання навколо, навколо района центру, центру і це буде одна територіальна громада. Скажіть, будь ласка, що змінилося? Зарахування 60% податку з доходів фізичних осіб, те, що їм дали освітню медичну субвенцію. Ну дали медичну освітню субвенцію. Ну зато дали менше районному бюджету. Я думаю, що тут необхідно все таки шукати інші підходи, інші важелі Розумієте, не можна е, створювати так, сказати, добровільне об'єднання громадян. Ну, насильними методами. Тобто це повинні бути чіткі, зрозумілі бажання певних самих сільських рад, самих громад і люди повинні дійти в свідомості свої про те, що їм дійсно необхідно, якщо підуть, вони побачать про те, що стали краще дітей харчувати в школах, дітей обслуговувати в садіках, да? Тобто, питання освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, покращилося дорожнє господарство. Про те, що дійсно ресурс прийшов на місця, тоді люди. Вірте мені без ну, виділяє безпеки. Однозначно однозначно. на об'єднані територіальні громади держава виділяє субвенцію, освітню, виділяє медичну, виділяє е, субвенції відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо соціально-економічного розтку сільських територій, щодо навіть і на дороги, однозначно виділяє. Ну, я все-таки хотів би е, е вийти із е, таким побажанням, що все воно повинно бути на добровільних засадах. Добре, стосовно коштів депутатського фонду, яким чином ви їх використовуєте та чи можна розраховувати на те, що в перспективі він дещо зросте? Ви розумієте, що депутатський фонд, скажімо відверто, моя пропозиція була: я її вніс, вніс зміни до програми соціального захисту населення. Де одного із заходів програми, де чітко передбачені виконавці, обсяги обсяг фінансування передбачено у нас було 2 мільйони 832 тисячі по пам'яті на сьогоднішній день. Я вніс пропозиції і депутатський фонд я збільшив до 4 мільйонів щорічно. Тобто ми ще додаємо десь на 15 тисяч на депутата. Зрозуміло, що коштів мало. Обласний бюджет. Він не такий по доходах загального фонду великий, як люди собі можуть уявити, наприклад, бюджет міста Вінниці по доходах загального фонду в два рази більше, ніж обласний бюджет. Тобто, ну, Ви розумієте, да? зовсім інші підходи. Бюджет Львівської області, там депутатський фонд на кожного депутата в розмірі 150 тисяч. Тобто, суми е, зовсім інші. Але все-таки по наших обсягах ми заходимо можливість е, е, вишукування даного фінансового ресурсу і забезпечення фінансування цих видатків. До завершення ефіру у нас залишається дві хвилини, і, мабуть, останнє питання на сьогодні, як ви вже сказали, депутатський корпус обласної ради сьомого скликання оновлено майже на 80%. От дехто вважає, що саме цей фактор впливає на ефективність її роботи, його роботи, ви з цим згодні? Я погоджуюсь, я погоджуюсь. Я, дійсно, Хочу підтвердити, що 80% молодих депутатів вони сьогодні пошуку креативних ідей, пошуку виконання програм, пошуку ревізії. Старих програм внесення до них змін доповнень, які б дали б можливість, все таки по іншому зрозуміти і по іншому підходити до виконання плану соціально економічного розвитку областю. У нас затверджена стратегія до 2020 року, яка була прийнята відповідною сесією обласної ради і проголосована всіма депутатами. От якраз в напрямку цих шести пунктів стратегії розвитку. Вінницької області сьогодні працює і депутатський корпус. І мені, знаєте, я погоджуюся з тим, що дійсно приємно працювати в сесійній залі, коли лунають різні пропозиції і вони є влучними, вони є правильними. Зрозуміло, що. Фаховий рівень депутатів, ну в деякій мірі скажу, що не всі економісти, не всі юристи, але депутати навчаються, і це похвально про те, що на сьогоднішній день молоді перспективні депутати хочуть зробити, щоб життя наших людей у області стало. Що ж, на жаль, час ефіру добіг кінця. Мені залишилось лише нагадати, що в ефірі обласного раді звучала програма Час змін, в якій брав участь депутат обласної ради, голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та обласних програм, член фракції Батьківщина Геннадій Мазур. Розмову вів журналіст Олександр Блашко, звукорежисер ефіру Олена Басюк. На все добре.